фронтовий драйв. З 14-го року я волонтер військовий. Я допомагала волонтерам. Добробатам, ЗСУ. Це коли почалася перша хвиля. Коли почалася друга хвиля, після 24-го, 26-го я була вже в військкоматі і військкомат в тероборону, добровольці. Чому? Проста відповідь – любов до України, до рідної землі. Все на все. Я українка, я бандерівка і цим пишаюся. Так похабно, нагло вірватися в життя, порушити долі, поламати, понівечити душі людські, розрухає все це, то прощення немає. Ми знаємо, що все попереду у нас дуже багато роботи, тому треба жити, я налаштована, я не налаштована помирати, я налаштована йти до перемоги. Аеророзвідка. Безпілотні літальні апарати, особливо сільськогосподарські, можна використовувати для різних, ну, скажімо, збросів, скидів, от різних вибухових речовин, от з високою точністю. Тобто їхня точність набагато перевищує точність роботи артилерії. От. Так само їх активно використовують для виявлення противника і знищення за допомогою коригування артилерії, танків, можна сказати, різними способами для однієї мети, для нашої швидшої перемоги. Технології розум зараз дають більшу перевагу, ніж кількість і озброєння, і нерозумне, припустимо, її використання. От. За допомогою безпілотних літальних апаратів можна зробити те, для чого треба було положити там, ну, не знаю, взвод, грубо кажучи, ну, людське життя. Важко переоцінити роль безпілотно-літальних апаратів зараз в цій війні. Для трибуналу. Пішли, подивимося, як нам допомогли наші браття, освободили від нормального життя, освободили від нормальної техніки. Я візьми, скажи, через мій труп. Щас, горить, зробимо. Що буде з людиною, так? Скотина горить живьом. Це було страшно. Чоловік кинувся в вогонь, я і всі робочі кинулися туди. Просто щоб врятувати тварину. І щоб врятувати. Ви націоналістка? Ми з вами потім розберемося. Це ми з поля витаскували. Угу. Хотіли б щось передати русським. Козли. Хоч один нас останеться, і він з вами буде боротися. Ангели добра. Ось це наше. Ангели у охоронці наших бійців, тому що хто як не медики захищає нас на полі бою і в критичних ситуаціях, як дівчата рятують життя нашим бійцям. Тому дуже важливо для них мати пластини, бронежилети, і вони мають бути легенькі, щоб швидко, маневрено дівчата могли надавати допомогу. Перед тим, як вести на передову нашим захисницям дані бронежилети, звичайно, ми провели відстріл тих бронежилетів в університеті оборони імені Черняховського. І дійсно, ось наші пластини, які відстріляли. Ми отримали протокол відповідний, який засвідчує, що дійсно це були б такі дослідження проведені, що є відповідний клас захисту. Тому ми з певністю можемо вести дані бронежилети на передову для наших захисниць. Культурний фронт. Столети Стилус – це ветеранське видавництво. Воно ветеранське, адже засноване ветераном російсько-української війни, який зараз знову перебуває у лавах Збройних сил України. Ми видаємо частково мілітарну літературу, але нам важливо, щоб ця мілітарна література перетиналася зі світовою класикою, з художньою класикою. Наша перша книга – це антологія української мілітарної поезії «Стилети Стилус». З цієї книги загалом почався наш шлях, це наша перша книга. І згодом ми видавали також українську поезію, потім ми видали збірку «Зваба і Блакиць». Це антологія чуттєвої літератури українського модернізму. Самі військові нам пишуть, що їм потрібна книга, їм зараз потрібна якась можливість найменше, щоб відволіктися на щось круте, на те, що їх буде підбадьорювати і надихати.